столиці людина потрапила під потяг метро. Північна Корея на прохання росіян відправляє на окуповані території України своїх інженерів і будівельників, а у Львові здають іспити песики. Вітаю, друзі, це ТСН Онлайн, я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Нічна атака на Україну. 28 повітряних цілей, 5 ракет та 23 безпілотники вночі збила наше ППО. У ніч на 27 червня росіяни нанесли комбінований ракетно-авіаційний удар калібрами, кінжалами і шахедами. Саме безпілотниками нині ворог тероризує звільнене правобережжя Херсонщини. Там серед поранених двоє дітей, травмовано 16-ро, одна людина загинула. В районі селища Антонівка росіяни скинули вибухівку з дрона на автівку з 5 людьми напередодні ввечері. Сестри 12 та 15 років зараз у лікарні з вибуховими травмами. В лікарні також і троє дорослих, які були з ними в автівці. У цьому ж районі потрапили під обстріл ще 6 чоловіків. Уламкові поранення отримали і двоє рятувальників, які потрапили під повторний обстріл під час гасіння пожежі. Є поранені у Веселому та Ольгівці. Під ворожим вогнем в області було 25 населених пунктів. У Турецьку на Донеччині одна людина загинула і 7 дістали поранення. Росіяни поцілили по 2 інфраструктурним об'єктам, пошкоджено 6 будинків. Є поранення у селищі Нью-Йорк. У Часовоярівській громаді постраждали 5 приватних будинків та багатоповерхівка. Під атакою важкої артилерії та дронів від вечора був Нікопольський район. У районному центрі пошкоджені 5 багатоповерхівок, ліцей та садочок. Майже 300 ударів завдали по населеним пунктам на Запоріжжі. Від обстрілів постраждало 6 населених пунктів. До 12 зросла кількість постраждалих внаслідок атаки по місту Дергачі на Харківщині. Серед них 3 підлітків. Окупанти завдали 3 удари авіабомбами по обіді у середу. У лікарнях лишаються 5 поранених. Внаслідок атаки у місті побито 65 будинків, торговельний центр та авто. Втратив ногу після ракетного удару, та лікарям вдалося врятувати його життя. Тяжко поранений поліцейський з Дніпропетровщини відновлюється після атаки по Кривому Рогу. 12 червня росіяни вдарили іскандером по житловій забудові. Тоді 9 містян загинули, майже 40 людей дістали травми. Наш герой певен, зможе стати на протез і повернутися до служби. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська продовжить. 3,5 літри перелитої крові, 8 складних операцій попереду ще. 33-річний Ігор досі у реанімації, проте його стан нарешті стабілізується. Після таких важких переливань крові виглядаєте ви добре. Дякую. Це був розпал робочого дня, коли росіяни по обіді вдарили іскандером по житловій забудові Кривого Рогу. 9 людей загинули, десятки дістали травми. Вибух був майже одразу після тривоги. Він саме проводив поквартирний обхід, згадує Ігор, майор поліції. Сховатися в укриття шансів не було. Все в очах потемніло. Я впав там в таку заглиблену в землі. Відчуваю запах і смак горілої землі, прям розпечений. Я затягнув так футболку, щоб не дихати цим. Хотів допомагати пораненим та усвідомив, підвестися на ноги не в змозі. Я не міг встати, піти там щось, надати якусь допомогу. Я почав ремінь свій знімати з брюк. І одна нога була трошки краща, ліва гірша. Як бачите, її вже немає. Його дружина Яна не відпускає руку чоловіка, каже, після вибуху одразу відчула, сталася біда. Я позвонила сину нашому, він був на плаванні, на тренуванні. З ним все гаразд. Позвонила мамі, теж вона поряд неї, в неї теж все гаразд. Дзвоню йому, він не відповідає. Один раз, два, три, не відповідає. Про тяжке поранення чоловіка їй врешті повідомили медики. Його життя було в небезпеці. З Кривого Рогу поліцейського доправили до Дніпра. Лікарі намагалися врятувати ногу, та стан лише погіршувався. Нирки вже виходили зі строю, прийшлось робити саме складне і морально, і фізично для лікарів-хірургів, анестезіологів – це ампутувати кінцівку ради спасіння подальшого життя.
Мужньо тримається і готується до чергової операції. Його дружина каже, Ігор завжди мав міцний дух. Я йому кажу, в тебе якщо болить, ну ти хоч може, кажу, покричи, бо дуже болить. Він каже, і от пальці кусає, коли больно. Я пишаюся своїм чоловіком. 13 років у поліції. Ігор вірить, зможе стати на протест та продовжити службу. Дружина каже, вони з 8-річним сином його підтримуватимуть. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН, 1+1. Попри санкції, наростили виробництво зброї. Фахівці британського аналітичного центру Русії дійшли висновку, що чинні західні обмеження не зупинили військову машину Росії. Агресор спромігся налагодити поставку заборонених іноземних компонентів через треті країни. Зокрема, у звіті наводиться приклад з вибуховими матеріалами, які їм постачають компанії з Німеччини, Туреччини та Тайваню. Це дозволило Кремлю стрімко розширити виробництво боєприпасів. Балістичних іскандерів вже зараз роблять втричі більше, крилатих Х-101 – у дев'ятеро, шахедів продукують майже у 5 разів більше. Також у звіті наводиться приклад ворожого БПЛА «Ланцет». В ньому знайшли щонайменше 27 елементів мікроелектроніки, виготовлених у США та Європі. Ситуація з важкою технікою теж не відрізняється. Аналітики зазначили, приблизно 85% цієї техніки відновлена після зберігання, однак нових машин більше. Окупанти повністю знищили Херсонес Таврійський у Севастополі – об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. На місці древнього городища звели відкритий театр. Експерти кажуть, нова конструкція тисне на оригінальний античний фундамент. Ґрунт на місці будівництва серед стародавніх руїн знімали звичайними екскаваторами і потурбували давнє джерело, через що фундаменти залило. Велику частину артефактів, які в різні часи знаходили на місці розкопок, вивезли до музеїв Росії. Серед них посуд, фрески, предмети побуту та ікони. Херсонес Таврійський – єдина пам'ятка в Криму, що має світове значення. Стародавні архітектори, що проєктували місто, поклали за основу систему поперечних вулиць, що перетинаються під прямим кутом і утворюють квартали. До анексії півострова українські дослідники хотіли створити на місці Херсонесу археологічний парк, аби зберегти всю місцевість. Північна Корея відправить інженерні війська на окуповані території України. Таку інформацію від південно-корейського урядовця отримав місцевий канал TV Чосун. За їхніми даними, вже у липні цього року громадян КНДР будуть залучати до відновлення інфраструктури Донецької області як будівельників та інженерів. Наразі у Пхеньяні мають 10 інженерних бригад, і якщо до окупованої України відправлять 3 або 4, Москва платитиме КНДР до 115 мільйонів доларів щороку. Аналітики з Інституту вивчення війни поки не бачать свідчень, що солдатів з КНДР залучатимуть в боях проти України, однак інженерні та будівельні бригади з Північної Кореї допоможуть вивільнити російські війська для нових операцій вздовж лінії фронту та сприятимуть створенню нових укріпрайонів. У Пентагоні вважають, що війська КНДР, ймовірно, б стали гарматним м'ясом в Україні і обіцяють стежити за ситуацією надалі. Нічого про Україну без України. У Білому домі відреагували на скандальний план радників Дональда Трампа щодо припинення війни. Речник Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі на своєму брифінгу зазначив, що адміністрація Байдена не збирається змушувати нашу державу віддавати частину території, адже це підбадьорить не лише самого Путіна, а й інших світових диктаторів. Окрім того, за словами Кірбі, будь-які рішення про переговори мають схвалюватися лише в офіційному Києві, а адміністрація чинного президента США буде робити все, щоб український президент, коли він буде готовий сісти за стіл перемовин, робив все це з позиції сили. Напередодні у західній пресі почала з'являтися інформація про план радників кандидата в президенти США Дональда Трампа. У разі його переобрання він надаватиме військову допомогу тільки якщо Київ погодиться на переговори з Москвою. А якщо сама Москва відмовиться, то Штати посилять підтримку України. Зіграли в нічию з Бельгією, але вилетіли з Євро-2024. Збірна України не пройшла плей-офф. Різниця забитих і пропущених голів поставила нашу команду на 4-те місце в групі. За вирішальною грою спостерігали тисячі вболівальників як в Україні, так і в Європі. Серед фанів чимало військових.
Що думають про гру нашої збірної бійці на передовій, розкаже Оксана Ткаченко. Синьо-жовті прапори та три зуби потроху заповнюють стадіон німецького міста Штутгарт. Це українські вболівальники підтягуються на вирішальний для української збірної матч на чемпіонаті Європи з футболу 2024. Українці гратимуть зі збірною Бельгії. Серед фанів ветерани війни Олександр Мальчевський та Володимир Самусь. Поїздку сюди допомогли організувати меценати. Які почуття? Ми дуже щасливі бути присутніми на такому святі, як чемпіонат Європи. Так? Ми будемо у все горло підтримувати нашу збірну України і чекаємо від наших хлопців лише перемоги. Але справжню перемогу чекають на полі бою, а матч хочуть використати як ще один привід нагадати союзникам. Україні конче потрібна зброя на передову. Буде зброя, буде перемога. Тим часом вже на трибунах під час матчу українські фанати розгорнули банер із зображенням наймолодшого захисника «Завсталі» Назарія Грінки-Гринцевича. Обличчя загиблого героя створив штучний інтелект з портретів 182 полеглих українських військових, вбитих Росією від 22-го року. Банер підписали «Мир має ціну». Хотіли показати, що фанати знають завжди, навіть якщо вони вже загинули на фронті, захищає Україну. Деякі вболівальники плакали, коли банер розгорнули. А це вже Київ. Атмосфера у фан-зоні заряджена на перемогу. Уболівальники напружено стежать за кожним рухом наших спортсменів. Упродовж гри футболісти української збірної мали кілька шансів забити у ворота суперника. Прикипіли до екранів телевізорів і у Донецькій області. Усього за кілька кілометрів до лінії зіткнення для наших воїнів, які просто зараз боронять країну від російської навали, це ще один привід відволіктися від тяжких буднів на фронті. Іди назад, дурачок. Гра тримає в напрузі кожного, але завершується в нічию рахунок 0-0. Що й так потужна, адже у рейтингу FIFA бельгійська команда входить в трійку найкращих. Втім, різниця забитих і пропущених голів поставила наших футболістів на четверте місце у групі. Не допомогла навіть перемога над збірною Словаччини з рахунком 2-1. Програш Румунії в першому матчі нашої збірної на чемпіонаті у три голи став фатальним. Україна не проходить до плей-оффу. Хотілося б, звісно, щоб вона виграла, але гра є гра. Подякувати за достойний матч нашим спортсменам після гри вирішив і президент України. В часи поразок і перемог підтримувати один одного завжди, так написав Володимир Зеленський у соцмережах. Українські вболівальники у Штутгарті тим часом теж визнають, гра була на рівні. Ми грали чудово, ми дуже пишаємося нашими хлопцями, але нам потрібно виграти війну. Ми зайняті, розумієте? Ба навіть іноземні фани вважають, що українська збірна вилетіла незаслужено. Приголомшлива атмосфера. Я думаю, що Україну трохи пограбували. Бельгія зіграла добре у першому таймі, у другому, ну, вони грали на нічию. Оксана Ткаченко, ТСН, 1+1. І які збірні будете підтримувати тепер ви, обов'язково напишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН. У Києві людина потрапила під потяг метро. Інцидент трапився на станції «Університет». Вже відомо, що рятувальники витягнули потерпілого з-під вагонів. Це чоловік, він у шоковому стані і без травматичних ампутацій. Рятувальники передали постраждалого лікарям швидкої. Під час інциденту по Червоній гілці було організовано човниковий рух. Нині робота підземки повністю відновлена. Податки, армія, перемога. Нову марку із таким гаслом сьогодні презентувала Укрпошта. І присвячена вона усім платникам податків. Що надихнуло на її створення і як відбувалося спеціальне погашення, Аліна Лісова розповість більше.
металева одногривнева монета, яка трансформується у гільзу на 2 марці. Саме таке зображення має новий випуск марок від Укрпошти під назвою «Податки. Армія. Перемога». І присвячена вона всім українцям, які сумлінно сплачують податки і тим самим підтримують Збройні Сили України. Як розповів гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, на презентації на підготовку нового поштового випуску їх надихнула рекламна кампанія США часів Другої світової війни, яка була спрямована на популяризацію сплати податків. А ще згадав одну із промов президента Зеленського, де той сказав, що зарплата одного військового – це податки щонайменше 6 працюючих українців. Тож, таким чином, випускаючи нову марку, головна пошта країни долучається до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки. Наш захист». Тільки за рахунок продажі марок «Укрпошта» додатково перерахує 120 мільйонів гривень в бюджет цього і наступного року. Тому купляйте марки, підтримуйте нашу армію і слава Україні! На церемонії спецпогашення, зокрема, були присутні і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетьманцев. Кожна гривня сьогодні, яку сплачує бізнес в Україні, спрямовується на наповнення бюджету наших Збройних Сил, на підтримку нашого захисту. Саме податки є платою за цивілізацію. І саме податки сьогодні є платою за нашу перемогу і нашу стійкість. Символічно і те, що марку випускають у переддень Дня Конституції України, де у статті 67 прописані усі норми та правила встановлених податків, які мають сплачувати наші громадяни. Тож уже від сьогодні усі поштові марки, листівки та конверти розійдуться по поштових відділеннях країни і усі охочі зможуть їх придбати. Аліна Лісова, Олександр Шиян, ТСН 1+1. Паліїв військового авто розшукує поліція Дніпропетровщини. Напередодні ввечері у місті Кам'янське невідомі підпалили бус, коли військовий відійшов по справах. Вогонь знищив моторний відсік, торпеду та лобове скло. У поліції кажуть, вже фіксували випадки, коли російські спецслужби вербували підлітків задля вчинення диверсій. Минулого тижня у Дніпрі затримали 4 молодиків, що за 3 000 доларів підпалили військове авто. Підозрювані віком від 17 до 21 року пояснили, шукали легкого заробітку в соцмережах. Там з ними зв'язалися представники російських спецслужб та замовили серію підпалів автомобілів ЗСУ. Тоді усіх 4 підозрюваних суд відправив під варту, їм загрожує до 10 років тюрми. Затримання втікачів, пошук наркотичних речовин та вибухівки. На Львівщині кінологи-інструктори складають випускні іспити разом зі своїми 4-лапими підопічними. Це важливий етап, де вони мають продемонструвати всі навички, які отримали за час навчання. Іспит поділений на декілька частин, щоб цілісно перевірити підготовку. Які породи собак демонструють найкращі успіхи та де проходитимуть службу? Марічка Кужик розповість. Це змодельована ситуація, коли порушник намагається незаконно перетнути кордон. Кінологи дають команди, а собаки миттєво реагують. Тут важливі швидкість та сила. Німецька вівчарка Дейзі із завданням впоралася. Їй 6 років, однак кінолог Сергій з нею недовго, всього кілька місяців. Та навіть за цей час, каже, встиг збудувати довіру зі своєю напарницею, хоч інколи було нелегко. Мені хотілося поскоріше десь якийсь навик. Ну, треба час, треба, щоб собачка привикнула десь до людини. А це вже інша частина іспиту. У залізничних вагонах 4-лапі мають знайти наркотичні речовини. Спаніель Семі обнюхує потенційні схованки. Наркотики розміщені під вагоном. Закладка середня по висоті. У спаніелів низький зріст, однак можуть виявити наркотики, навіть якщо вони заховані достатньо високо. У цієї породи дуже чутливий нюх. Щоб знайти усі закладки на 2 вагонах, собаці дають 15 хвилин. Семі впорався швидше. Так, добре, молодець! За виконану роботу потрібно обов'язково похвалити собаку, кажуть кінологи. Дати м'ячик погратися або ж ласощі. Він любить, коли його гладять. Він заслужив у мами. Автомобільна парковка. Тут собакам доводиться шукати вибухові речовини. 4-лапі обстежують машини ззовні, а також салон та багажник. Потрібно обнюхати 10 автівок. На кожну дають по 1,5 хвилини часу. Дама. Шукай. Молодець.
Щоб скласти іспит, собаки мають бути натреновані командами з фізичною витривалістю, спостережливістю та розвиненим нюхом, кажуть кінологи. І виокремлюють породи, у яких нині показники найліпші. Результати в породному складі на сьогоднішній день за результатами показали бельгійські овчарки. Малінуа непогано себе зарекомендували кокер-спаніелі, німецька вівчарка, однозначно. Німецька вівчарка – це є класика в відборі і, по суті, застосуванні в будь-яких напрямках оперативно-службової діяльності в нас на кордоні. Якщо іспит складуть успішно, собаки отримують про це сертифікат та можуть заступати на службу, зокрема контролювати кордон, перешкоджати контрабанді чи затримувати втікачів, які намагаються незаконно перетнути рубіж. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН, 1+1. Які тварини живуть вдома у вас і які іспити влаштовують вам? Діліться емоціями в коментарях під цим ефіром на Ютубі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 16:00.